команда «Світанку», продовжуємо знімати для вас розмови з психологом та психотерапевтом Олександром Дончуком. Сьогодні ми поговоримо на неймовірно цікаву тему, яку потрібно знати кожному. Запрошуємо вас з нами. Пішли! Зараз ми з вами розберемо таке питання і допоможемо розібрати нашим телеглядачам його про цінність людини. Що це за поняття, розкажіть? В нашому суспільстві взагалі є таке бачення, якби воно складається з двох сторін. Одне бачення людини як такої особистості, да? Людини, яка має цінність від того, що вона народилася, того, що вона має певні переживання, думки, якісь свої власні плани. І інше є таке бачення, що цінність людини полягає в тому, як вона виконує свою роботу. Наскільки якісно, наскільки вдало, наскільки ефективно. Олександр Дончук зазначає, що у нашому суспільстві зараз більше люди цінують саме професіоналізм. Однак, чим більше ми звертаємо увагу на одну лише функціональність людини, тим менше помічаємо її внутрішній світ. Якщо перекласти от такі стосунки, да, функціональні стосунки на особистісні стосунки, да, такі на сімейні стосунки, да, то виглядає, ніби чоловік має таку функцію заробляти грошей. Да, а якщо дружина, то дружина виконує такі функції, як там готує класно їсти, mm-hmm. да, гарно прибирає, берегиня дому, да, гарно виховує дітей. Да, но пристрої і прилади дуже часто виходять з ладу. Mm-hmm. Да? А з часом може виникнути ситуація, що ефективність їхня стає не такою, якою би хотілося. Да? І тоді що ми робимо з приладами? Зазвичай або міняємо, або ремонтуємо, або взагалі позбуваємося. Ну чому? Не ефективно, не працює. Да? Також цінності у суспільстві в цілому є своєрідними орієнтирами у формуванні світогляду, духовного світу людини. А прагнення до володіння ними – важлива умова придбання людиною необхідного життєвого досвіду і його соціалізації. Людина цінна своїми переживаннями, своїми відношеннями. І коли я усвідомлюю, осмислюю, да, свої переживання, свої емоції, я стаю ніби відкритіший. Такий доступніший, да? Mm-hmm. Я ніби можу зрозуміти, які переживання є, можуть бути виникати в таких в різних ситуаціях у іншої людини. Цінність людини полягає в тому такому виборі, да? Скільки робити, скільки заробляти, що робити, скільки віддавати часу роботи. І цей такий вибір, він ґрунтується на такому власному осмисленні, на власному усвідомленні своїх потреб, своїх бажань, да? На своїх переживаннях того, що відбувається зі мною. От я до вас прийду і скажу, що от в мене немає цінності моєї особистості, так? З чого ми почнемо роботу? З питання, як вам зараз? Що би ви для себе могли зробити? Як би ми могли попіклуватися про себе, щоб ваше життя стало трошки краще? Я ніби спрямовую себе. Да? З одного боку я відчуваю, з іншого боку я спрямовую себе на те, щоб задовільнити себе, порадити собі, да? Попіклуватись про себе. Якщо підбити підсумок нашої розмови з психологом Олександром Дончуком, то можна зробити такий висновок. Потрібно цінувати себе та свою особистість. Не забувайте про це!